Найкращі та найсильніші спортсмени вітають вас на Кубку світу з параканоє у Сегеті, Угорщина. Параканоє дебютувало на Паралімпійських іграх у Ріо-2016 та щороку стає все більш популярним серед спортсменів та глядачів з усього світу. Я вважаю, що це чудово брати участь у перегонах у Сегеді. Це батьківщина веслування на каное, і дуже приємно бачити, як багато спортсменів на параканоє підвищують рівень змагань, тому перегони дуже азартні. Трохи холодно та трохи вітряно, але чудово бачити, що як вид спорту ми прогресуємо та показуємо, що ми все ще можемо працювати у важких умовах. На жаль, після впевненого третього місця у кваліфікаційному заїзді Андрій Кривчун фінішував п'ятим та поступився суперникам на дистанції у 200 метрів. Дуже незручний вітер, який дує з лівої сторони. Для мене це дуже важко, тому що треба постійно відрулювати лодку у інший бік. А так як травма спини, плани в мене, як завжди, тренуватися, намагатися здобувати медалі і вистояти честь України. Не дивлячись на тренування під звук повітряних тривог, українська паралімпійська сім'я завжди поруч та підтримує спортсменів і допомагає триматися та боротися за такі важливі для країни перемоги. Підтримку тренера ми відчуваємо завжди, навіть на тренуваннях. Паралімпійський комітет Валерій Сушкевич дуже допомагає. Я думаю, що без нього паралімпійського комітету, можливо, і не було. Важливою є підтримка та єдність не лише всередині країни. Вся міжнародна спільнота вболіває та підтримує українських параспортсменів. Параканоє існує більше 10 років. Воно дуже інтенсивно розвивається. І з тих пір я можу сказати особисто, зараз як тренер, а в минулому як спортсмен, що відносини між збірною України та Польщею завжди були дуже хороші. Ми знаємо один одного, ми друзі, ми змагаємось, але між нами завжди були дуже хороші спортивні стосунки. Я думаю, що Велика Британія та Україна у веслуванні на параканоє завжди боролися на рівних. Коли ми змагаємося, ми дуже дружні та підтримуємо один одного. І ми були дуже раді бачити їх і змагатися з ними сьогодні, тому це чудово, що вони тут. Зворушлива атмосфера та відчуття перемоги пригнічуються розгляданням допуску спортсменів країн-агресорок до міжнародних змагань. В тому числі і нещодавне відновлення членства російських та білоруських паралімпійських комітетів в міжнародному паралімпійському русі. Ситуація політична. Нам не байдужа політична ситуація. Ми знаємо, що відбувається в Україні, і, на жаль, спорт від цього страждає. Але мені здається, що іншого способу тиску на Росію, окрім як заборонити участь їх спортсменів, немає. Єдиний спосіб, яким ви можете спробувати чинити тиск на їхню владу, це заборона участі їх спортсменів на Олімпійських та Паралімпійських іграх. Українські спортсмени не можуть нормально тренуватись, і багато з них загинуло на війні, тому було б несправедливо допустити спортсменів з Росії. Я за те, щоб залишити заборону на участь їх спортсменів. Особисто я сподіваюся, що люди, які приймають рішення, що вони приймуть правильні рішення для спорту та суспільства. І я дуже рада бачити українських спортсменів, які змагаються разом з нами. І я сподіваюся, що ми як нація будемо підтримувати їх і надалі, і змагатимемося з ними на кожному турнірі. Дякуємо всім, хто підтримує, розповсюджує та вболіває. Здолаємо та переможемо. Все буде Україна!